У готелі «Інгул» протягом тижня двічі відбувалась перевірка оперативними службами після повідомлення про замінування. Директор готелю Володимир Король говорить, повідомленням на електронну пошту вимагали від адміністрації 1000 гривень. Минулого разу нам сказали, що доки ми не заплатимо, вони мінуватимуть так щодня. Повідомлення прийшло, у пресі це було, і текст повідомлення є в пресі. Я його дослівно не пам'ятаю. На електронну пошту воно було отримано. А що вимагають? 1000 гривень. Володимир Король каже, платити не збираються, а такі повідомлення завдають незручностей. У результаті тих дій, які вимушені проводити і оперативні служби, звичайно, є великі незручності у відвідувачів, оскільки заходять до номерів, собака виявляє по запаху, чи є що-небудь вибухові або інші предмети, не всі задоволені. Повідомлення про мінування готелю «Миколаїв» надходить до поліції другий день поспіль. Сьогодні мешканців не евакуювали. Будівлю перевіряли в присутності людей. Сьогодні була просто перевірка зі службами, собаками, власне, як і вчора. Не евакуювалися сьогодні. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.